Ми продовжуємо навчання і зараз у нас урок математики. Повторимо письмо великої та маленької літери С на диску, 53-й день, 3-й урок. Знайдіть завдання 3.1. Разом з диктором прочитайте вірш та підкресліть літеру С. Якщо ви впоралися, порахуйте окремо, скільки великих літер і скільки маленьких ви підкреслили. Якщо ви зробили все правильно, то всього у вас 7 літер. Добре, пригадаємо, як пишеться велика літера С. Для цього на диску знайдіть завдання 3.2, а потім два рядочки великої літери С пропишіть у зошиті. В кінці знайдіть королеву краси. Ми продовжуємо повторювати, як переносити слова з рядка в рядок. Знайдіть на диску завдання 3.3. Повторіть правила переноса слів з одного рядка в інший і відтворіть потім це правило, записавши пропущені слова. Давайте поділимо для переносу слова, які подані в нас у зошиті. Щоб правильно перенести слова, спочатку їх потрібно поділити на склади. Давайте разом. Цукерка. Цукор. Цирк. Цвіркун. Якщо в слові є поряд декілька приголосних, то межа складу буде проходити між цими приголосними. Подумайте, яке слово тут не можна перенести. Так, це слово «цирк». Поставте знак переносу в інших словах. Відпочиньте хвилинку. На диску знайдіть завдання 3.5 та повторіть алгоритм написання маленької літери «С». Потім пропишіть рядочок маленької літери «С» в зошиті. Впевнена, що у всіх виходить. Не забувайте про хвостик. Пропишіть зараз слова за зразком. Давайте ми прочитаємо їх. Цеберко. Цеберко – це відро дерев'яне. Царенко. Зверніть увагу, що слово «царенко» пишеться з великої літери. Це може бути таке прізвище. Цукор. Запишіть по одному разу ці слова, а потім у них знайдіть та обведіть середнє з'єднання. Добре. Відкрийте на диску завдання 3.7. Запам'ятайте написання слів. Побудуйте звукові моделі слів «цукерка» та «циберко». Нагадую, не забудьте виділити склади. Незнайко просить пригадати вас, коли ми вживаємо апостроф. Для цього знайдіть сторінку 70 в цьому зошиті та прочитайте правило про вживання апострофа. На диску знайдіть завдання 3.8. Потім самостійно виправте помилки Незнайка. Фото виконаної роботи пришліть мені. Візьміть зошит, густу сітку. Перегляньте презентацію словникових слів. Це завдання 3.9 на диску. Постарайтеся з пам'яті відтворити слова в робочому зошиті. Якщо відразу важко це зробити, можете запам'ятовувати по 3 слова. Виконайте пальчикову гімнастику. Уявіть собі, що йде дощик, і відтворіть ці звуки ось таким чином. Так, а ми працюємо далі. Пригадайте, що таке текст. Так, це речення, які зв'язані між собою за змістом. Відкрийте на диску завдання 3.11. Прочитайте правило. Відтворіть з пам'яті, вставивши пропущені слова. Для закріплення нашого сьогоднішнього уроку виконаємо завдання 12. Прочитайте уважно текст, подивіться, які помилки допустив Хвалько, виправте ці помилки і правильний текст запишіть в робочий зошит, в густу сітку. Нагадую, що в кінці кожного речення потрібно ставити крапку або знак оклику, або, можливо, знак питання. А кожне нове речення ми починаємо писати з великої літери. Давайте прочитаємо 13 завдання разом.
Був собі дід. Украла собі лисиця курочку, та й біжить. Козенята, почувши материн голосок, кинулися до дверей і відчинили. Чи можете ви згадати, з якої саме це казки? Думаю, що вам складно, тому що всі три речення взяли з різних казок. Якщо кожне речення розповідає про щось окреме, то такі речення назвати текстом ми не можемо, тому що текст – це зв'язне висловлювання. Це речення, які зв'язані між собою за змістом. А у нас в 13-му завданні кожне речення розповідає свою історію. Знайдіть завдання 14. Ви сьогодні вчили щось нове про черепах. Прочитайте загадку і подумайте, чи можна цю загадку назвати текстом. Звичайно, це можна назвати текстом, тому що речення зв'язані між собою. Обведіть букву біля відгадки і підкресліть слова з літерою «С». Знайдіть на диску пісню «Це весна» та постарайтеся вивчити її на пам'ять. Я бажаю вам гарного настрою. До нових зустрічей!